Не поступляться, бо завзяті. Ситуація на українсько-польському кордоні все більше заходить у глухий кут. Відсьогодні польські протестувальники оголосили про цілодобове перекриття пункту пропуску медика Шегині. Все, медику заблокували, блокуйте перемишль. На пунктах пропуску застрягли майже 3 тисячі українських фур, і стояти людям доводиться по кілька днів поспіль. Аби прискорити переговори між урядами обох країн, наші водії ходять зеброю перед польськими машинами, але у відповідь отримують незадоволення польської поліції. Страйк перевізників подобається далеко не усім полякам. Бізнесмени, які залежать від українських далекобійників, вже підрахували величезні збитки та готові доєднатися до позову, який планують подавати наші водії. А багато звичайних поляків привозять заблокованим кермувальникам харчі, теплі речі та ліки. Хліб? Чи макарони без хліба? Хліб? Е, в мене хліб ще є. Дякую. Трекарів підтримує їхній уряд та вимагає від українських колег скасувати електронну чергу бодай в 2 пропускних пунктах та забрати у наших далекобійників транспортний безвіз. Відкрити очі на реальність полякам вирішили німці. І вже 2-й день поспіль затримують ретельними перевірками їхні вантажівки на своєму ж кордоні. Велика подяка. Ви надали нам, німцям, дуже гарний приклад, як ми можемо захищати свою економіку. Ми подивилися на це і думаємо, ми теж заблокуємо кордони. Нагадаємо, що сухопутний шлях залишився єдиним для України, аби довозити продукти за кордон та доставляти до нас гуманітарну допомогу. Цікаво, що у такій ситуації акцію протесту організувала антиєвропейська партія, яка до того ж висловлюється проти українських біженців. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів. Отримав громадянство України, а волонтерів для окупантів. Львівські слідчі СБУ викрили мешканця Донеччини, який у своїх соцмережах збирав гроші для ворожої армії. Тільки послухайте, зрадник, перебуваючи в нашій країні, закуповував для загарбників дрони, генератори, радіостанції та ліки. А потім ще звітував про витрачені гроші. Фінансову допомогу він просив у росіян, а збирав її на свою банківську картку. Негідника вже затримали і от-от мають передати до суду. Якщо провину зрадника доведуть, то за грати він може потрапити аж на 12 років. Це огромне вообще удовольствие шевелить тем уже, чего не имеешь, как говорится. 30-річний В'ячеслав вперше приміряє нову біонічну руку. Свою ж він втратив півроку тому під Бахмутом, коли потрапив під ворожий дрон. Я на секунду, где-то на полтори, може на 2, где-то потерял сразу сознание. В это время тело мое было уже в полете. Взрыв был настолько интересный, что как бы, ну, тело аж поднялось. Слава богу, был в защите, в бронежилете, в каске. Все как и полагается. Вот, но и в полете я опять пришел в себя и чувствую только голову. То есть тело не чувствую вообще. Чувствую только ощущение головы, тело не чувствую. Думаю, ну все, наверное, думаю, голову оторвало. Все. Но потом слышу, как бы тело приземлилось. Тоже думаю, слава богу. Думаю, ну раз я, говорю, в сознание пришел, в голове это кручу. Думаю, раз я в сознание пришел, то все, уже думаю, не крякну, это точно. Це вже не перша травма у захисника, адже до лав ЗСУ він вступив ще у 2015 році. Потім демобілізувався і на початок повномасштабного вторгнення жив цивільним життям. Проте вирішив повернутися у військо та боронити свою рідну землю. Попри складні та множинні травми, В'ячеслав все одно не втрачає почуття гумору та оптимізм. Місія у нього не виконана, тому що я до сих пор ще жив. Тому, як би... Я считаю, что все пока что удачно у меня. То, что вот оторвалась рука там, ну да, это неприятно. Но как бы это все тоже поправимо. Я считаю, что нет ничего в нашей жизни такого, что нельзя исправить. Все можно исправить. Не исправишь ты только свою смерть. А остальное все поправимо. Основне, що хвилювало захисника, як пояснити відсутність кінцівки своїм дітям, адже він багатодітний батько. Третя, найменша дитина народилася лише за декілька місяців до Великої війни. Я сказав, що папа, говорю, бігав, говорю, упав, говорю, руку потеряв, говорю.
Говорю, ну ты, говорю, сынок, не волнуйся, говорю, это самое. Папа, говорю, себе железную руку поставит, как у трансформера будет. И он вот это, вау, рука как у трансформера будет. Уже в детском садике всем рассказал, что папа у него трансформер. Все ждут руку, руку ждут. Сам ж захисник зізнається, що не очікував на такий сучасний протез, адже раніше про таке навіть не чув. Когда узнал, что будет протез, который может хватать там, и так далее, что ты можешь передавать ему какие-то сигналы, и он будет двигаться, для меня это как я в космос летал, грубо говоря. Самі ж спеціалісти зазначають, що біонічний протез дуже добре замінює функцію втраченої кінцівки. Він дороговартісний, і завдяки донору В'ячеслав зміг отримати бажану штучну руку. Його перевагою є наявність мультиартикуляційної кисті, яка в свою чергу може виконувати більше, ніж один хват. В даному випадку в В'ячеслава є активних 8 хватів, які він може перемикати за допомогою імпульсів з м'язів, а також фізичну кнопку. Головною перевагою його, при його ампутації, в нього є достатньо довга ампутація, тобто залишкова кінцівка, і він за рахунок довгого важіля може виконувати більшу кількість вправ операцій. Додамо, що по рахунку це вже 20-й біонічний протез, який встановили у центрі Незламні. Поки чоловік опановує технологічну руку, хірурги забирають з його тіла осколки, які залишилися після поранення. Коли процес лікування завершиться, чоловік має на меті повернутися до побратимів. Я мечтаю встретить победу. Все як і раніше. Я мечтаю встретить победу со своїми сослуживцями, з которыми пройшов Крим і Рим і медні тази, грубо говоря, і ми друг другу життя зобов'язані. А поки відновлення та реабілітація триває, В'ячеслав поїде в Умань до дружини та дітей. Ірина Цвігун, «Правда тут», Львів. Ще більше технологій та обладнання, а значить і реабілітація для усіх, хто постраждав через російську агресію. Віднині центру Незламні допомагатиме данське місто Орхус. І його мер неабияк радить такій можливості. Це прекрасна ініціатива. Місто Орхус підтримує Львів і Україну. Міста об'єднуються в допомозі людям, які постраждали від російської агресії. Ми відчуваємо обов'язок допомагати Україні в такі важкі часи і віримо, що зможемо зробити свій внесок у перемогу. Чим може допомогти данський Орхус і що це дасть Незламним? Перш за все йдеться про фінансування центру та впровадження новітніх наукових досягнень в реабілітації та лікуванні десятків тисяч потерпілих від ворожих обстрілів. Коли я запропонував нашому другу меру Орхуса доєднатися, він довго не думав. Це про майбутнє тисячі тисяч героїв, які віддають своє життя, які втрачають здоров'я для того, щоб ми могли вільно жити і вільно дихати. Орхус став вже четвертим містом, яке підписало угоду про підтримку центру реабілітації, де долучилося до нової міжнародної ініціативи поруч зі Львовом, Манчестером та Ліверпулем. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів. Думали, зупиняють порушника, а побачили розгублених батьків. Вночі патрульним довелося супроводжувати автомобіль з хворою дитиною. Інцидент трапився на Личаківській. Водій з іншого міста заблукав Львовом, а в цей момент на задньому сидінні його 4-річний син страждав від шаленої гарячки. Батько пояснив, що їде до лікарні, але як туди потрапити і гадки немає. Тож служиві чимдуж сіли в свій автомобіль, аби провести сім'ю до медиків. Ви їдете на Пилипа Орлика? Якщо можете, проведіть. На бровах посеред дороги двох п'яних кур'єрів ледь не розчавив автомобіль. Водій дивом помітив веселих скутеристів і в останній момент вивернув кермо. Коли ж патрульні почали з'ясовувати ситуацію, то виявилося, що хлопці просто впали зі своїх двохколісних через добрячі проміли в крові. Горе-кур'єри вже не вперше стають клієнтами служивих, обох вже ловили на водійні скутерів без прав. До того ж, покотеньки на п'яну голову, схоже, увійшли у молодиків у звичку. Тепер обоє змушені платити чималі штрафи за повторні порушення.